Шановні енергетики, сьогодні на сьомий день війни я хочу подякувати кожному з вас, що навіть в умовах бойових дій ви забезпечуєте стабільне функціонування енергосистеми нашої держави. Особливо я хочу подякувати енергетикам тих областей, де відбуваються, на жаль, активні бойові дії. Перш за все, це Харківобленерго, Харківгаз, Донецькобленерго, Донецькоблгаз, Луганське енергетичне об'єднання, Луганськгаз, Київські регіональні електричні мережі, Київоблгаз, Сумиобленерго, Сумигаз, Херсонобленерго, Херсонгаз і Миколаївобленерго, Миколаївгаз. Щиро дякую вам за те, що, незважаючи на численні обстріли і небезпеку вашому життю, ви у взаємодії з нашими героїчними військовими знову і знову відновлюєте електро- та газопостачання. Окремо хочу звернутися до співробітників Запорізької атомної станції та мешканців Енергодару. Ви зараз проходите тяжкі випробування. І знаючи особисто багатьох з вас, я впевнений в кожній ваші дії і впевнений вашій відданості нашій державі. Спільно з нашими військовими та Нацгвардією ви не дасте посягнути загарбникам на найбільшу в Європі атомну станцію. Ми переможемо. Слава Україні!